Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу «Поділля Центр». В ефірі програма «Спорт підсумок». У ці дні Кам'янець-Подільський приймає скелелазів з різних областей України. Там триває турнір зі спортивного скелелазіння «Різдвяний болдринг-2017». Участь у ньому беруть спортсмени віку молодші за 19. Для них організатори підготували короткі та непрості дистанції. Переможців обиратимуть в особистому заліку. Про тих, хто виявиться найспритнішим на трасі, поговоримо вже в наступному випуску програми. Для учасниці 31-х літніх Олімпійських ігор легкоатлетки Марини Бех новий змагальний сезон розпочався з перемоги. Дівчина стала першою в стрибках у довжину на різдвяних стартах у Києві. Найкращих легкоатлетів країни змагання збирали вже в 22-ге. Марина єдина від Хмельниччини посіла там призове місце. 6 метрів і 30 сантиметрів. З таким результатом учасниця 31-х літніх Олімпійських ігор Марина Бех перемогла на різдвяних стартах у столиці. І хоча атлетка випередила найближчу суперницю на 7 показників, результатом залишилася незадоволена. Таким результатом, як 6:30, я, скажімо так, вже абсолютно незадоволена, тому що це не той результат, на який ми спроможні, який ми можемо показувати. Можемо значно далі, і я засмучена саме тим, що я знаю можливості, які є, на які я спроможна, і просто засмучує те, що ми їх не проявили. У стрибках в приміщенні рекорд Марини Бех становить 6 метрів 51 сантиметр. Повторити і перестрибнути його спортсменка планує в 2017-му. Для цього по кілька годин на день відпрацьовує техніку стрибків. Ми працюємо над технікою виконання стрибків, виправляємо помилки по ходу виконання цих вправ. Багато зараз, в принципі, і швидкісно-силової роботи. Зараз саме той період, коли йде набір форми, коли під змагання безпосередньо йде підготовка, і все це робиться для того, щоб на пік форми прийти саме до головного старту зимового сезону. Головний старт зимового сезону – чемпіонат Європи з легкої атлетики в приміщенні – відбудеться в Сербії. 12 січня для хмельницької стрибунки розпочнуться навчально-тренувальні збори в Києві, після чого вона планує позмагатися за медаль командного чемпіонату України з легкої атлетики в Запоріжжі. У сьогоднішньому випуску поговоримо про гру, яка об'єднує мільйони вболівальників і гравців по всьому світу – футбол. Навесні хмельницький клуб «Поділля» продовжить боротьбу в другій лізі чемпіонату України. На які події ще чекати прихильникам цього виду спорту в області, розповість заступник голови Хмельницької обласної федерації футболу Микола Кузнєцов. Вітаємо вас. Доброго дня. Зимовий період – це час для змагань з міні-футболу. В області в нас триває чемпіонат такий. Вдруге проводиться в новому форматі. У чому особливість? Ну, особливість цього формату в тому, що раніше команди брали участь в зональних змаганнях, які були розподілені по всій області. І переможці цих змагань приймали участь вже в фінальних змаганнях. Але з сезону 2015-2016 років ми дійшли висновку, що треба змінювати формат. І зараз ми проводимо в форматі розподілені команди на дві підгрупи в сьогоднішньому чемпіонаті. Це південна і північна, і по три кращі будуть брати участь у фінальній частині цього чемпіонату. Але перед тим вони мають зіграти по два рази з кожним суперником, виявити трійку найкращих і продовжити боротьбу за медалі вже в фінальному турнірі. Скільки команд бере участь в обласному чемпіонаті з міні-футболу і звідки вони є? Ну, як я вже зазначив, розподілені на дві підгрупи, це південна і північна. В південній підгрупі приймають участь команди Дунаєвець, Нової Ушиці, станції Дунаєвця Дунаєвецького району та Кам'янець-Подільського району. В північній групі приймають участь команди Нетішина, Славути, Шепетівки, Полонова, Ізяслава, які теж достатньо потужні для того, щоб, так би мовити, сказати, що вони можуть претендувати, кожна з цих команд може претендувати на як на перше, так і друге, третє місця. Так що чемпіонат, фінальна частина обіцяє бути як яскравою і інтересною для вболівальників. Цікаво, так? На коли запланований старт обласної прем'єр-ліги? Прем'єр-лігу ми загалом проводимо, починаючи з квітня місяця.
Але, як правило, це, так би мовити, приурочено до, будемо говорити, кінець квітня, початок травня. Залежить від того, наскільки швидко команди будуть готові стартувати в чемпіонаті. Скільки команд плануєте залучити? Ну, в 16-му році було 11 команд, які брали участь в прем'єр-лізі, і 20 команд, які брали участь в першій лізі, загалом 31 команда. Я думаю, що в цьому році кількість команд не зменшиться, а є ще такі підстави думати, що і збільшиться. Щодо першої ліги, коли матчі стартують? Я думаю, що перша ліга буде стартувати в травні місяці, середина травня, може ближче до червня місяця. І повернемося з вами до обласної футбольної прем'єр-ліги. За підсумками того року, перемогу в ній здобула команда «Агробізнес Волочиська». Чи були прогнозованими такі результати? Так, мушу сказати, що не ображаючи інші команди, команда «Агробізнес» в цьому році була на голову сильніші. Більше того, в них перспектива виступу вже в другій лізі. То вони були сильніші, ну, я вже повторюю, що на голову сильніші. Більше того, склад команди говорить про те, що вони вже укомплектувались, ну, я думаю, на 70-80% для того, щоб приймати участь вже в змаганнях другої професіональної ліги. Так що, думаю, що вже в серпні місяці, коли розпочнеться наступний чемпіонат, наша область буде представлена двома командами – Поділля-Хмельницький і Агробізнес Волочиська. Яка команда склала головну конкуренцію агробізнесу? Ну, скажу, що потенціал було в команди Случ Староконстянтинів і Случ Красилів. Староконстянтинська команда, вона вже не один рік складає конкуренцію, а приємно було в цьому році спостерігати, що команда Случ Красилів, яка після кількорічної перерви знову повернулися до прем'єр-ліги, теж була гідною конкуренткою для всіх команд, тому, в принципі, вони посіли, відповідно, Случ Староконстянтинів в друге місце, а Случ Красилів – третє місце. І четвертий рік поспіль обирали в обласній прем'єр-лізі кращих гравців і кращих тренерів. Давайте пригадаємо, хто став номінантом, і подивимося сюжет. Два м'ячі за 8 ігор обласного чемпіонату з футболу пропустив голкіпер кам'янець-подільської команди «Фортеця» Денис Часановський. У цьому сезоні він переміг у номінації «Найкращий воротар». Зараз Денису 22 роки, у футбол він грає більшу частину свого життя. З позицією в команді хлопець визначився не одразу. Був маленький, хотів себе спробувати десь в полі знайти, але щось мене так зацікавила ця позиція голкіперська. Сподобалось мені і завдяки свої праці, вміння, досяг такого успіху. Головне – холоднокровність мати. Є дуже хороші важкі ігри, там, де треба постаратися зловити зразу перших пару м'ячів, щоб війти в кураж. Гравець команди дебютантки цього сезону Случас Красилова Олександр Алєксєєв став найкращим захисником обласної прем'єр-ліги. Розповів, у цьому заслуга всієї команди. Мовляв, один футболіст гри не робить. Я вважаю, що титул утрималася команда, якби не вони. Я один в полі теж не воїн, і билися, і ми всі сражалися. Саме найбільше запам'яталася наша гра, це з командою Служ міста Старокостянтинова. Це дуже принципіальна гра була у нас. Перед тим ми дві ігри програли їм, а третю вдома на нашій арені зібралися і дали бой. Наставник агробізнесу з Волочиська на додаток до перемоги своєї команди в чемпіонаті отримав титул найкращого тренера обласної прем'єр-ліги. Серйозно підходили до футболу, старались прогресувати в кожній грі, викладалися на повну, і самовіддача була максимальна. Вчились по ходу сезону. На своїх, на чужих помилках. Серед футболістів обласної прем'єр-ліги також визначили найкращого гравця, півзахисника, нападника і бомбардира. Обирали їх шляхом онлайн-голосування, учасниками якого стали всі охочі. Взяти участь в онлайн-голосуванні міг любий бажаючий, який або приймав участь в змаганнях, або ходив, дивився матчі за участю цих команд. Тобто не тільки тренери і представники федерації, а й усі бажаючі, які причетні до футболу, могли віддати свій голос за того чи іншого футболіста.
Це четвертий чемпіонат області з футболу, в якому обирали найкращих гравців. Провести його також планують і в наступному році. Вже почули, що плануєте провести і цього року подібне голосування. Розкажіть, в чому його перевага? Перевага голосування. Так, для чого його проводити? Ну, знову ж таки, якщо брати минулі роки, брали участь в основному ті фахівці, які, ну, вузьке коло фахівців, так? От. І, ну, може, не хочу наголошувати на тому, що було необ'єктивність, це саме, але, ну, пам'ятаючи, як скільки людей до мене зверталося і говорили, що все ж таки вони вважають, що там інший гравець, там інший тренер був кращим. Тому і ми дійшли того висновку, що треба розширити коло, так би мовити, цих людей, які можуть висказати свою думку. Більше того, це онлайн голосування дає можливість, я ж вже повторююсь, будь-кому виразити свою думку, і я думаю, воно є найоб'єктивніше. Усі охочі беруть участь, так? Так. І продовжимо про дитячий футбол. Навесні продовжуються матчі дитячо-юнацької футбольної ліги. 43 команди борються за медалі. За підсумками першого кола змагань вже можна говорити про переможців саме після першого? Ну, знову ж таки, да, ви правильно сказали, що перше коло – це тільки половина шляху. Більше того, вже не раз ми команди доводили не тільки собі, а й нам, що перше коло можна зіграти, бути в призерах змагань, а взагалі не посісти навіть призове місце. Тому я б не став так категорично говорити про якусь команду, яка може стати чемпіоном, тим більше коло претендентів в цьому році збільшилось. От я вже говорив, що дитячо-юнацька футбольна ліга – це три групи, знову ж, південь, центр і північ. В кожній з цих груп є ряд сильних команд. От, тому забігати наперед я би не став. Лише хочу відзначити, що, як правило, фінальні турніри йдуть достатньо жваво і, можна сказати, навіть непередбачувано. Так що я думаю, що і в цьому році фінал буде, так би мовити, цікавим для глядачів і для самих учасників. І на завершення хотілося б нагадати, що триває набір до безкоштовної футбольної школи арбітрів і триватиме він до 20 січня. Яка зараз ситуація? Чи багато бажаючих? Так, дякуючи вам, і ми на своєму сайті розмістили оголошення. На сьогоднішній день вже 10 чоловік виявили бажання навчатися в цій школі арбітрів. Хочу зазначити, що вона, знову ж таки, вже у нас четвертий рік поспіль триває навчання. От, умови, це значить тільки вік 16 років, і починаючи 16 і закінчуючи 35 років. Вони навчаються у нас один рік. І з тих, так би мовити, учнів, які бажають стати арбітрами, виявляється найперспективніший, який вже другий рік навчатиметься поза межами нашої області, тобто в Києві. Якщо там нормально все в нього складеться, він зможе вже через рік обслуговувати змагання аматорської ліги, а деякі з учнів можуть і приймати участь в суддійствах змагань другої ліги. Тобто великі перспективи, так? Да, другої професійної ліги. Добре, я вам дякую за розмову і бажаю всього найкращого. Шановні глядачі, нагадую, сьогодні в гості до нашої студії завітав заступник голови Хмельницької обласної федерації футболу Микола Кузнєцов. Зустрінемося за тиждень. Хай щастить!